почати життя з нуля. Перед таким викликом, як і мільйони українських родин, постала сім'я рестораторів з Рубіжного. Ірина та Євген Симиряшко мали 3 заклади в Луганській області. За 4 роки створили успішний бізнес, в розвиток якого вкладали всі свої заощадження. Підприємці вагались до останнього, але загроза життю наростала, тож 5 березня виїхали з Рубіжного. Сподівались, що це на кілька тижнів, тож з собою взяли лише речі. Уже близько біля Рубіжного були вже залпи градів, і ми зрозуміли, що треба вже тягнути ні до чого. Збиралася дуже швидко, тому що тільки що був артобстріл, і буквально ми намагалися між прильотами вискочити. Кілька тижнів були пригнічені, сиділи в квартирі і навіть не думали про відкриття закладу харчування у Кропивницькому. Втім, завдяки місцевим дізналися про атмосферу «Мір 2.0» і познайомилися з її засновниками, які запропонували спробувати себе. На підготовку бізнесу мали трохи більше тижня. Якщо б нам сказали через 2 місяці відкритися, ми б, мабуть, дуже сумнівалися, включилися і почали швиденько налажувати весь процес, бо у нас було постачання там ковбас, постачання напоїв і все-все-все. Оце треба було підготувати і зробити, щоб воно було так, як треба. Заклад «Жираф» у Кропивницькому працює уже 2-й тиждень. Серед персоналу як і переселенці, так і кропивничани. Гостей пригощають піцею, ролами, різноманітними закусками та лимонадами власного виробництва. Приготували, випікли булочки, все для бургерів. Дуже тут наші бургери сподобались. Чуємо гарні відгуки про наші бургери. Смажимо котлетки ось там, булочки випікаємо, у нас 2 печі піцерійних, ось там почуємо. Ресторатори зізнаються, починати бізнес спочатку складно, втім робота надає сил. Життя повертається. Якщо одної фрази, то життя повертається. Чудово, дуже багато людей, я вам казала, підбадьорюють такі моменти, коли люди пишуть, кажуть гарні відгуки. Кажуть, що їм сподобалась піця, кажуть, що сподобались там бургери, а сирні палички взагалі, кажуть, взагалі клас. Це такі моменти, які придають сил, і ти розумієш, що ми все правильно робимо. «Жираф» працюватиме на базі «Міру» до завершення теплої пори, тож вже шукають приміщення, аби частувати містян і взимку. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.